Отож, власне, нагадаю, що з нами відеозв'язком буде Олександр Краєв, і ми будемо говорити про зустріч Бориса Джонсона та екс-президента Сполучених Штатів Америки, а на цей момент кандидата у президенти Дональда Трампа. Нагадаю, що відбулася зустріч, і Борис Джонсон у мережі X опублікував фото фактично з Трампом, написав, що Трамп рішучий у підтримці України. Чи так це, будемо говорити з нашим гостем, з нами відеозв'язком Олександр Краєв, експерт Ради зовнішньої політики «Українська призма». Пане Олександре, слава Україні, раді вас бачити. Так, героям слава, вітаю вас. Отож, екс-прем'єр-міністр Великої Британії Борис Джонсон у вівторок, 16 липня, зустрівся з кандидатом у президенти штатів Дональдом Трампом. Зокрема, політики обговорили війну в Україні, і про це Джонсон повідомив у соцмережі X. Ми обговорили Україну, і я не сумніваюся, що він буде сильним і рішучим у підтримці цієї країни та захисті демократії, зазначив Джонсон. Тим часом Трамп у своїй публікації в True Social не називав тему зустрічі, а лише назвав Джонсона дуже хорошим хлопцем. Ну і, власне, пане Олександре, раніше ходили чутки, що саме Трамп дав дозвіл на розблокування допомоги Україні через те, що, можливо, Джонсон його про це просив, після начебто зустрічі саме з Борисом Джонсоном. Як ви вважаєте, чи дійсно Борис Джонсон має вплив на Дональда Трампа? Я думаю, цей вплив скоріше ідеологічний. Тобто, якщо чесно, мені важко уявити собі, що Джонсон, який наразі є настільки токсичним для власної партії, що він не може переобратися, він не сприймається серед багатьох молодих консерваторів. Він, в принципі, поки що на даному етапі не може претендувати на партійне лідерство. Я дуже сумніваюся, що він напряму може впливати на ухвалення яких рішень Трампом. Але ми знаємо, що Джонсон ідеальний комунікатор. Він дійсно може бути цікавим, він може бути впливовим як в особистій комунікації, так і в комунікації з натовпом, так і в комунікації через телебачення, через інші медіа. Тому так, мені здається, Джонсон має певний вплив на Трампа. Цей вплив не є визначальним, але як мінімум він точно знає, що говорити Трампу, як йому це говорити, як йому доносити думку, як його, ну скажімо так, налаштовувати в правильний напрямок, в правильне русло, до правильного мислення. Тому так, дійсно, те, що Трамп спілкується з Джонсоном, те, що є оцей прямий контакт, те, що є якесь взаємопорозуміння, для нас це беззаперечно позитивний фактор. Тому що Джонсон відомий відомий спонсор, відомий фанат України, і тому чим більше таких людей буде в оточенні Трампа, тим більше ймовірно, що він ухвалюватиме україно-оптимістичні рішення, назвемо це так. Пане Олександрі, от, власне, Борис Джонсон, як ви кажете, фанат України, добрий друг України, який відвідував Україну і коли був прем'єр-міністром, і вже коли не був при посаді, фактично не один раз він був в Україні. І інший, Віктор Орбан, та, який не підтримує Україну, який проти підтримки України, який блокує вступ України до НАТО, проти військової допомоги з боку його країни, нашій країні, який не засуджує російську агресію. Ну от, знаєте, такі абсолютно полярні, так, Борис Джонсон і Віктор Орбан. Але і той ледь не друзі Трампа, а можливо і друзі. То як собі Трамп підбирає друзів? Таких друзів, які, по-перше, дуже часто його хвалять, а Джонсон це вміє робити, або ті, які можуть йому чомусь допомогти. Він переконаний, що Джонсон, ну, по-перше, Джонсон його дійсно хвалить, а по-друге, що він має певний вплив ще в консервативних колах Британії, а Трампу важливо з британцями достатньо оперативно налагодити позитивні відносини. І якщо раніше за консервативного уряду для нього це було легким завданням, то зараз, коли до влади прийшли лейбористи, не факт, що це буде так само просто і так само легко. Тому от в цьому плані Трамп дуже специфічний політик, для нього особисті контакти, особисте знайомство, особистий дотик до певної тематики або певної людини або певного оточення – це те, що визначає його політику, його вподобання. Не якась стратегія, не якась конкретна ідеологія, не якась спрямованість на результат, а саме от його власне світобачення, світовідчуття, відчуття конкретної людини. Ну от приблизно таким чином Джонсон і зміг втертися до нього в довіру і стати його наближеним. Пане Олександре, і, власне, щодо цієї зустрічі, як ви вважаєте, чи міг Борис Джонсон переконувати Трампа не змушувати Україну поступатися своєю територією?
Я думаю, це питання піднімалося. Я не впевнений, що Джонсон, ну, скажімо так, публічно про це скаже, але для нього очевидно, що поступки українською територією можуть лише змусити Росію в подальшому до нової атаки, або до ще більшої ескалації прямо тут і прямо зараз. Або, в принципі, те, що апетити Росії є неконтрольованими, і вона точно не зупиниться на декількох областях або на певні обмежені території. Мені здається, це той посил, який дійсно Джонсон міг донести Трампу, особливо з огляду на ті стратегії, ті плани, які публікувалися перед виборчим штабом Трампа. Мається на увазі і республіканський маніфест 2024, і так звана стратегія Дональда Трампа в зовнішній політиці, яка була опублікована декілька тижнів тому, і ота уже відома стаття його політтехнологів для Foreign Affairs, де, в принципі, на 11 сторінках викладені всі погляди цієї адміністрації на те, як будувати геополітику Сполучених Штатів. Пане Олександре, а на вашу думку, Україна намагається зараз якось контактувати з Дональдом Трампом? Намагається. Ми маємо тому підтвердження. Ми знаємо, що наше посольство під головуванням пані Оксани Маркарової, вони намагалися достукатися до всіх передвиборчих штабів. Тобто вони контактували з усіма потенційними кандидатами ще на етапі праймеріс. І з усіма в них вийшло знайти спільну мову, як мінімум обмінятися думками, дізнатися конкретні плани, стратегії, бачення України, проговорити якісь моменти співпраці, які були б цікаві кожному кандидату. Тут варто сказати, що це абсолютно нормальна дипломатична практика у під час виборчого року спілкуватися не лише з чинною владою, але як би тримати руку на пульсі в спілкуванні з усіма потенційними кандидатами. Бо все-таки ж треба розуміти, з ким ми в стратегічній перспективі будемо працювати. З ким наша влада має будувати діалог. Але було лише два передвиборчі штаби, які не відповіли на жодне послання, на жодний лист від нашого посольства. Це якраз табір Дональда Трампа і табір Вівеки Рамасвамі, який, як ви знаєте, знявся вже з перегонів. Тобто ми намагаємось виходити на контакт з оточенням Трампа. Це вдається, скажімо, в Конгресі з Ліндзі Гремом, з Мічем Макконелом. У нас в Україні мається на увазі дуже теплі і тісні стосунки. І це люди, які розуміють нашу проблематику і відстоюють її на рівні республіканської партії. Але з самим передвиборчим штабом Дональда Трампа, на жаль, повноцінного контакту в нашої влади і в наших дипломатів просто нема. Бо фактично не підпускають, умовно кажучи, Офіс Президента і українське дипвідомство до співпраці. Ну, по суті, так. Тобто це явна демонстрація того, що, ну, по-перше, в Трампа нема стратегії стосовно України. Кожного разу, коли його все-таки починають розпитувати, що він буде робити з Україною, все сходиться до того, що, ну, я завершу війну швидко. Як? А от оберіть мене президентом, я вам покажу. Але якщо все-таки взяти більше його інтерв'ю, наприклад, інтерв'ю для Fox News в кінці минулого року, або велике його інтерв'ю для Джона Хеннеті всередині весни цього року, його головна ідея в тому, щоб війна завершилася до його президентства. Що чітко нам вказує на те, що в Трампа нема української стратегії. В Трампа нема розуміння, що з цим робити, як зупинити Росію, що потрібно Україні і так далі. І тому він не хоче йти на контакт. Він просто розуміє, що ми його затягнемо в те поле тематичне, де йому буде некомфортно, де він не зможе викрутитися, де йому доведеться приймати якісь жорсткі рішення. А він на даному етапі кампанії до якихось чітких кроків, чітких стратегій просто не готовий. Екс-депутат Верховної Ради України Віктор Медведчук, який мешкає зараз у Російській Федерації, надіслав листа кандидату в президенти штатів Дональду Трампу, у якому розповів про український слід суботнього замаху на його життя. Шановний пане Трамп, ви стали особистим ворогом українського неонациста Зеленського. І цей негідник не зупиниться ні перед чим для того, щоб перешкодити вам виграти президентські вибори. Думаю, що у справі про замах на вас з'явиться український слід, цитує ТАСС текст цього листа. Ну, тобто, фактично, Росія намагається розбудовувати стосунки з Трампом різними методами, навіть через зрадників України, яких от залучає до того, щоб вони писали такі листи. Як ви вважаєте, пане Олександре, чи будуть республіканці, ну і, власне, особисто Трамп, якось реагувати на такі листи? Вони вже це спустили на тормозах, вони вже ніяким чином не прореагували, бо, ну, а на що реагувати? Реагувати на подібне послання – це означає погоджуватися з певними його сентенціями. В першу чергу тим, що в Україні неонацистський режим. В другу чергу з тим, що Україна є ворогом Сполучених Штатів. В третю чергу з тим, що вони більше довіряють російській розвідці, ніж власній розвідці.
Тобто це все неприпустимо з точки зору республіканців. Так не має бути, так не може бути. Тому насправді, слава Богу, що в республіканської партії вистачило розуму, вистачило розуміння, що не варто не те, що навіть приймати такі листи, не варто навіть показувати, що ви його отримали. Тим паче зараз інформація про цей лист є лише ось у ТАСС, у РІА Новості, ну коротше кажучи, у російських інформаційних помийок. І реально підтвердження того, що такий лист був, і партія його отримала, і Трамп його читав, ну в нас жодного підтвердження цього нема. Тому насправді це все може бути черговим іпсо, яке скеровано просто на те, щоб спробувати, і ключове слово тут спробувати, розбурхати якісь конфлікти України і наших партнерів. Кандидат у президенти Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп заявив, що не є прихильником запровадження санкцій. І про це він сказав в інтерв'ю Bloomberg. Санкціями ми відштовхуємо від себе всіх, хто до нас наближається. Тому я не люблю санкції. Я вважав їх дуже корисними з Іраном, але з Іраном я навіть не потребував санкцій так сильно, сказав він. Ну і тут можна розглядати дієвість санкцій. Якщо вони неефективні проти Росії, до прикладу, то сенс у них. Трамп з самого початку ще свого першого терміну президентства казав про те, що він проти санкцій, що він переглянув цю політику. Незважаючи на те, що він постійно атакував Обаму за слабку позицію по Україні, він також не любив санкційний режим, бо вважав, що він не дієвий, що він нічого не принесе Україні, і це лише будуть витрати як для європейських союзників України, так і для американських союзників. Тому він на цьому наполягав вже давно. Проте, давайте знову ж таки згадаємо, в чому особливість роботи Трампа, в тому, що його позиція може мінятися і може мінятися багато разів. Все-таки в 2018 році, коли він сказав, що довіряє Путіну більше, ніж ЦРУ, це йому не завадило буквально через 3 тижні вислати 35% російського посольства і, як би це не було смішно, ще й накласти новий пакет санкцій. Тому от прямо зараз сказати про те, що якщо Трамп прямо зараз сказав, що не хоче підтримати санкційний режим, він і далі так буде робити, ну це значить займатися самообманом. Насправді Трамп ще дуже багато разів може змінити власну позицію, і дуже ймовірно, що він таки її змінить. Пане Олександре, а от, власне, у розрізі заяв Трампа про припинення російсько-української війни, чи можуть саме санкції, на вашу думку, стати предметом торгу замість українських територій з тих заяв, що ми чуємо останнім часом? Насправді, це точно буде одне з питань, які будуть обговорюватися. Не скажу, що це прям те, де американці зразу підуть на поступки або захочуть цим торгуватися, але те, що піде розмова, в якій саме частині тиску на Росію американці готові знизити цей тиск, в тому, що в якій саме частині роботи з росіянами вони готові знову відкрити контакт, в якій саме частини цієї роботи вони готові йти на нормальні відносини для того, щоб потенційно стабілізувати якісь питання стосовно України, стосовно двосторонньої співпраці і так далі. Ну, це факт. І тут не буде викреслено нічого. Тут буде все на столі. Тут будуть санкції на столі, тут будуть на столі переговори по території, тут буде підтримка збройова. Все буде обговорюватися. Тому насправді те, що зараз Трамп цими темами так кидається, те, що він їх перебирає, означає тільки одне, що наша дипломатія, наша політична влада, вони мають готуватися до таких перемовин. Вони мають знову готувати наші стандартні аргументи про те, чому ми не поступаємо з територіями, чому санкції мають продовжуватися і так далі. Тому що якщо це зрозуміло нам, якщо це зрозуміло всім нашим партнерам, зовсім не факт, що Дональд Трамп так само дивиться на ці питання. І тим паче зовсім не факт, що ті аргументи, які працювали для європейців чи навіть для демократичної адміністрації, спрацюють для Трампа і його республіканської адміністрації. Тому найголовніше для нас цього всього, що нам треба готуватися, нам треба мати план дій. Президент Сполучених Штатів Америки Джо Байден допустив можливе зняття з президентських виборів за станом здоров'я на тлі спекуляцій з боку його однопартійців, чи здатен він кинути виклик Дональду Трампу. На питання, що може спонукати його знятись із виборів, президент штатів сказав: «Якби у мене виникли якісь проблеми зі здоров'ям, якби до мене прийшли лікарі і сказали, що у вас та чи інша проблема». Ну і фактично, тобто, Байден не такий категоричний вже в цьому питанні, чи це все ж таки тиск однопартійців?
Мені здається, що Байден і так не був категоричний в цьому питанні. Він, в принципі, зараз відтягує час. Він відтягує час для того, щоб призначення нового потенційного кандидата від демократів відбулося якомога пізніше з однієї простої причини: не дати можливість республіканцям накопати на нього скандали, розпочати кампанію чорного піару і взагалі якимось чином протистояти новому призначенню демократичної партії. Тому з цієї точки зору Байден не просто старий впертий дід. Байден гарно аналізуючий, прогнозований політик, який розуміє, що прямо тут і прямо зараз відмовитися від участі в президентських перегонах, це означає піти на повідку Дональда Трампа. Бо давайте згадаємо, хто перший сказав про те, що Байден має знятися. Дональд Трамп під час самих дебатів повторив це після дебатів. І тому, якщо Байден максимально швидко зараз зніме свою кандидатуру, він просто покаже те, що він піднімає ручки перед Дональдом Трампом, максимально слухається республіканців, і по суті позиція демократів буде підірвана. А тому оця його впертість показна, оця його позиція, що там, якщо лікарі все-таки скажуть, я готовий піти, це якраз оце намагання виграти часу для наступного кандидата, з моєї точки зору. То, на вашу думку, це вже буде ближче зрозуміло до з'їзду демократів, так? Так, тобто, ну, з'їзд відбудеться достатньо скоро. Тому ми побачимо, яка структура партії, як вони будуть голосувати. Можливо, дійсно делегати партійні від різних штатів змінять свою точку зору і проголосують інакше, і Байдена не оберуть. Але навіть якщо Байден буде обраний кандидатом, все рівно залишається можливість того, що він після того, от за власним бажанням або по стану здоров'я, зможе зняти свою кандидатуру. І тоді Центральний комітет Демократичної партії зможе сам своїм рішенням ухвалити, хто замість Байдена буде брати участь у перегонах. Пане Олександре, а якщо Байден все-таки знімається, серед демократів може бути розкол? Я не думаю, що цей розкол настане, бо насправді більше 63% зареєстрованих демократичних виборців не хотіли б, щоб Байден брав участь в цих виборах. Якраз через питання віку і через питання фізичної можливості витримати таке навантаження. Тому так чи інак, але я не думаю, що значна частина партії підніме протести, скаже, що нікого крім Байдена ми не хочемо. Це все-таки загально зрозумілий факт, що Байден не в найкращій формі для того, щоб бути ані лідером партії, ані лідером держави. Пане Олександре, то власне голосують за Байдена чи за демократів, незалежно від того, хто буде від демократів, чи голосують так само за Трампа чи за республіканців, незалежно від того, хто буде від республіканців? Ну, в даному випадку у демократів все простіше. Голосуємо за когось, хто не Трамп. Голосуємо за будь-кого, хто не дасть Трампу прийти на новий термін. Тобто об'єднавчий елемент в партії працюватиме дуже просто. Він працюватиме на тому, що демократичний кандидат не дасть прийти до влади Трампу. Якщо ми кажемо про Трампа, то після особливо цієї спроби вбивства він перетворює партію на культ особистості. І тому значна частина його прихильників, чи навіть в перший президентський термін, вони взагалі не знали, про що політика Трампа. Але вони голосували за Трампа, бо їм подобався цей мужик. І це дослівна цитата. Вони готові підтримати кандидата, тому що вони вірять в його епатаж, вони вірять в його провокаційність, вони вірять в його харизму, але їм не дуже цікаво дізнатися, а що в нього там за політика. Адже Трамп на це давив з самого початку. В той час, як інші кандидати довго і часто достатньо нудно розказували про законодавчі нововведення, з якими вони будуть працювати, він завжди давав дуже чіткий, короткий лозунг, який зрозуміли всім. Наприклад, в питанні кордону ми побудуємо стіну. В питанні відродження шахтарських містечок ми будемо закопуватися в землю якомога глибше. Все. Це був весь його лозунг. В чому полягала ця стратегія? Як вона писалася? Це вже не його справа. Це писали його хлопці із Міністерства важкої промисловості. Але він давав лозунги. Він давав чітке розуміння людям, що він буде робити. І тому республіканці голосують за Трампа. Демократи голосують проти Трампа, умовно кажучи. Пане Олександре, ну і фактично після замаху, який ви тільки що згадували, чимало експертів кажуть, що Трамп вже президент. Ну, умовно кажучи, він це використає у своїй передвиборчій гонці, і це йому зіграє на руку. Це буде як у плюс. І начебто, що демократам вже або змінювати щось, або не змінювати, нічого від того фактично не вийде. Чи ви погоджуєтеся з тим? Насправді, дійсно, замах дає Трампу зараз лідерство. Замах дає Трампу зараз карт-бланш, по суті, на будь-які заяви, на будь-які кроки в очах його електорату. Але якраз те, що стався замах, звужує поле для інформаційного маневру.
Бо Трамп не може зараз бути ніким іншим, окрім цього політичного мученика, окрім страждальця, який проливав кров за ідею кращої Америки, який готовий ризикувати заради кращої Америки, який знову хоче зробити її великою, і навіть заради цього мало не отримав кулю в лоб. Тобто Трамп зараз залишається актором однієї п'єси. В той же час, як демократи, особливо якщо казати про потенційний сценарій заміни Байдена, вони почують більше 66% американців, які кажуть про те, що їм не подобається ані Трамп, ані Байден. Якраз демократи на ось цій однонаправленості Трампа можуть зіграти, представивши нового кандидата. Мовляв, в той час, як партія республіканців стає партією Трампа і стає культом особи, ось ми, демократи, чуємо, що каже народ, чуємо, що треба нашим людям. І ми чуємо, що вони хочуть змін. І ми готові дати їм ці зміни. Тому так, дійсно, цей замах на вбивство сильно посилив позиції Трампа, але сказати про те, що в демократів зараз немає шансу, ну, це буде зарано. Тобто, фактично, у демократів є шанс, якщо вони змінять кандидата? З моєї точки зору, це єдиний варіант, який зможе дати демократам шанси на перемогу над Трампом. Особливо зараз, коли ця хайпова хвиля після замаху дає Трампу дуже значні відсотки. Пане Олександре, дякуємо вам наразі за хорошу розмову і що ви сьогодні долучилися до нашого етеру. Тож нагадаю, що з нами відеозв'язком був Олександр Краєв, експерт Ради зовнішньої політики «Українська призма».